Розділ четвертий: Природа завжди огортає людей темрявою і вічно пориває до світла Іоган Гетте. Іоган Больван Гетте народився в давньому торговому місті франкфурті на Майні. Його батько, імперський радник, колишній адвокат, був людиною педантичною, вимогливою і чесною. Від нього Іоган успадкував потяг до знань. Мати в сердечної теплоти і мудрості розвивала схильність сина до фантазування. Одним з прямих предків Гете по жіночій лінії був видатний німецький художник 16 століття Лукас Кранах старший. Іоган рано долучився до світу літератури, прочитав іліаду гомера, метаморфози Овідія, твори Вергілія в оригіналі. Його батько був з тих, хто, не завдовольнивши власних амбіцій, намагається дати дітям більше можливостей для розвитку. Тож 1765 року юний Гете вирушив до Лейпцига, де вступив до університету. Вищу освіту він завершив у Страсбурзькому університеті у 1770 році, захистивши дисертацію на звання доктора права. Важливий вплив на творчість Гете справила зустріч із філософом і письменником Гердером, який ознайомив його зі своїми поглядами на природу і культуру. Гердер з великою повагою ставився до народної творчості і саме її вважав зразком справжньої поезії. Натхнений цією ідеєю, Гете зацікавився фольклором, що позначалось на його ранній ліриці. Саме в той період, у 22 роки митець написав вірш Травнева пісня. Гете з молоду вважали літературним ватажком свого покоління. Його історична «Гетц фон Берлі Берліхінген і роман у листах страждання молодого Вертера. Були культовими молодіжними книжками тієї доби саме їх найбільше любив юний шилер. Щодо цих творів видатний український літературознавець Білецький слушно зазначив. Гетте не пощастило ні в історичній драмі, ні в романі сучасного йому німецького життя знайти справжнього героя, який відповідав би сміливим мріям і потаємним сподіванням передової молоді того часу. Гетц і Вертер гинуть, так і в Шилера бурхливий протест Карла Мора і Фердинанда розбивається од Об нездоланну стіну суспільних відносин свідчить не про сили героїв, а про їхню слабкість. Утім, була ще надія на античність, яка зазвичай позичала сильних героїв наступним поколінням. Тож на початку 1770-х років гете розпочав роботу над драмою про Прометея. Однак він не впорався із тією темою в жанрі драми. Від твору лишилися тільки фрагменти. Одним з тих уривків тривалий час вважали оду або гім Прометей. А вже згодом гетезнавці встановили, що цю оду або гім було написано найімовірніше. Тик таких 1770-х роках, але як окремий самостійний твір. Вочевидь, усі ідеї та залишки сил, витрачених на нереалізований драматичний задум, гете вклав у цей лірічний твір. Борець від природи, гетевський прометей, не походжується на будь-який компроміс із володарем світу Зевсом. На думку титана, правитель, який не дбає про долю та щастя людства, заслуговує лише на презирство, ні муки, ні обіцянки не можуть змусити Прометея поступитися своїм максималізмом. Що ж до автора Прометея, то він борцем від природи не був. Приставши на спокусливу пропозицію свого вельможного друга герцога Веймарського Карла Августа, у 1775 році Гетте розпочинає кар'єру при його дворі аби на 40 років по тому обійняти посаду прем'єр-міністра. У 1782 році він отримує дворянство і стає президентом палати. У 1786 році Гете взяв тривалу відпустку і вирушив до Амріяної Італії, країни вічної весни і поезії. Саме в той час, коли поет перебував в Італії, Шилер приїхав до Веймара, який уже не перший рік претендував на звання Центру німецької літератури. Тут Шилер співпрацює з журналом відомого письменника Віланда, видає часопис. Італія, знайомиться з Гердером та іншими видатними вченими і літераторами. У 1788 році до кола його знайомих увійшов і Гете, але протягом перших п'яти років їхнє спілкування обмежувалося звичайною вічливістю. До того ж, у 1789 році Шиллер переїхав до Єни, де отримав посаду екстреору. Ординарного професора історії та філософії в тамтешньому університеті. Утім, гете часто навідувався до Єни, щоб взяти участь у насиченому університетському житті, і от у липні 1794 році. Після засідання Єнського товариства природознавців гете і Шилеру двох вийшли на вулицю, продовжуючи жваво обговорювати щойно почуту доповідь. Так вони дійшли до квартири Шилера. Там Гете почав захоплено пояснювати свою теорію метаморфози рослин, адже він був не лише письменником, мистецтвознавцем, істориком, філософом, політологом, а й відомим, відомим природознавцем. Гете малює схему рослини, розповідає, як дослідним шляхом відкрив існування прарослини. рослини. Шилер заперечує, це не дослід, а ідея. Відтоді протиставлення. Емпіричного, дослідного і апріорного ідейного пізнання світу стане важливою темою їхнього лістування, згодом одного з найкращих епістолярних творів світової літератури, гете, опублікував його у 1828 році. Однак не тільки листуванням відзначалася ця дружба, не лише воно увійшло до скарбниці людства як пліт. Співтворчості двох геніїв. Того знаменитого літа 1794 року митці розпочинають спільну діяльність, видають журнали, друкують літературні маніфести, відповідають опонентам у жвавій полеміці. Творча співпраця Гетта і Шиллера мала на меті насамперед теоретичне осмислення і практичне розв'язання тих завдань, що постали перед літературою в новий пореволюційний період. Шукаючи ідеальної форми, ці найавторитетніші європейські письменники кінця XVIII, початку 19 століття звернулися до античного мистецтва. У ньому… Бачали вони найвищий взірець зображення людської краси. Так починається останній період розвитку європейського класицизму, відомий під назвою Веймарський класицизм, аби повернути сучасників до споглядання і античних ідеалів Гета і Шелер самі повертаються до чистої літературної творчості, яку обидва на той час фактично припинили. У 1799 році поети заснували Веймарський театр, який відразу став провідним театром Німеччини. На його сцені з великим успіхом відбулася прем'єра Шилерової трагедії античного жанру пафосої сили Марія Стюарт. Надзвичайно плідною виявилась друга половина 90-х років і для Гете. Він – Відредагував і оприлюднив цикл віршів Римські Елегії, завершив театральний роман Роки навчання Вільгельма Мейстера, продовжив роботу над трагедією Фауст, справою всього свого життя. Головний герой трагедії Фауст, відомий ще в середньовічній Німеччині літературний персонаж. Це вчений філософ, який продав душу дьяволу і натомість отримав необмежені можливості пізнання земного світу і владу над ним. Угете Фауст повертає собі молодість за допомогою діявольських чарів, домагається любові простої дівчини Гретхен та швидко, збайдуживши, кидає її на призволяще. У період веймарського класицизму гете відправляє Фауста, для якого немає перешкод ні в просторі, ні в часі до Давньої Греції, де герой має пізнати античний ідеал і завоювати прихильність самої Єлени Прекрасної. Що з того вийшло, стане відомо вже за межами веймарського класицизму, який геній гете переросте так само, як він переріс усі інші. Віяння доби. У 1790 році гете оприлюднив твір Фауст фрагмент, проте фрагмент не виправдав сподівань прихильників його таланту. Не задовольнив він і самого поета, який уже в деталях продумав план продовження твору. Унікальність Фауста полягає в тому, що він є передусім поетичним щоденником останнього з просвітителів щоденником пізнього. Просвітництва і водночас підсумком просвітництва в цілому, фаусце сам Гете, на різних стадіях розвитку його особистості, влучно зауважив Білецький. Як своїми ідеалами, так і своїми проблемами пізне просвітництво багато в чому відрізняється від раннього. Веймерський класицизм Гетта і Шиллера це, зокрема, спроба на практиці оновити літературну теорію. Так, на відміну від французьких митців, німецькі класицисти надавали великого значення таким суто національним напівфольклорним жанрам, як балада. У творчості Гетте і Шилера рік 1797 навіть називають баладним, адже саме тоді вони створили свої зірцеві балади. Однак парадокс жанрів, тісно пов'язаних з фольклором, виявляється в тому, що вони погано піддаються теоретичному регулюванню. Дослідники й досі з усіх балад гета віддають перевагу раннім, а серед них Вільшаному королю. Твір Вільшаний король, написаний як вступна пісня до музичної п'єси рибалка, згодом набув самостійного значення. На його створення гете надихнула данська народна балада, опублікована гердером у збірці Голоси народів у їхніх піснях. Сюжет балади такий: дочка короля ельфів, яку наречений Олов зустрів у нічному лісі, насилає на нього смертельну хворобу. Олув не доживає до свого весілля, наречена бачить його вже мертвим. Зміст пісні і суто міфо міфологічний, тут, у фантастичній формі, відображається забобонний страх середньовічної людини перед таємничими силами природи, утіленням яких, зокрема, є ельфи. Однак гердер данське слово Елер переклав як вільха, так король ельфів перетворився на вільшаного короля. Назва балади гете досі викликає запитання, оскільки невідомо, чи знав поет про помилку гердера та про народні повір'я, пов'язані з болотистими землями, укритими фільхою та вербою. Адже за німецькими міфами і легендами саме в болотних вільшанниках мешкають духи, морок яких смертельно небезпечно для людей. Тому то і стовбур вільхи. Червоніє, ніби стікає кров'ю, коли розколоти його вертикально навпіл. Гете любив повторювати, що природа завжди огортає людей темрявою і вічно пориває до світла, і це одна з найбільших суперечностей, з якими стикнулося просвітництво у своєму прагненні пізнавати і перетворювати світ, пізнавати і перетворювати саму людину. Якщо людина це чи чиста дошка, теза з якої розпочиналася філософія просвітництва, то наука є вищою за мистецтво художню літературу, а художня література створена за правилами науки. Теорія літератури, вищої за фольклор, який поширює за бубони. Відповідно, свідомість дорослого освіченого чоловіка вища за дитячий страх. І коли палкому просвітителю заперечити б, що у світі є чимало тако, такого, чого сучасна наука пояснити не в змозі, він напевно зауважив би, що тільки сучасна, однак людині, у якої невідома хвороба забрала дитину. Не легше від того, що колись наука пояснить цей випадок, а народу, який потерпає від війни, байдуже, що колись історики проаналізують її причини і наслідки, люди розповідають свої нереальні історії, прикрашаючи їх фантастичними подробицями, і в цьому дивна річ знаходять розраду.